Вікторія Найчук пригадує, коли їй було 6 років, батьки подарували їй перший фотоапарат. Відтоді дівчина і захопилась фотографуванням. Сьогодні студентка 5-го курсу ТНЕУ має чимало вартих уваги професійних фоторобіт, понад 20 із яких увійшли у дебютну виставку дівчини. Серед представлених світлин – жіночі портрети та сюжетні фотографії. Вікторія зізнається, кожна дівчина, яка позувала їй до фотографії, відкрила частину своєї душі. Перед автором фотосесії стояло завдання донести цю зворушливу красу до глядача. Це просто от кожна дівчина, яка от відкрила маленьку часточку душі для мене. І ми разом поєднали в зусиллях, і от вийшла от така картина. Знаєте, кожна фотографія в собі містить як предісторію. І ця фотографія, от фотографія там вміщена в рамочку, да? А от сама предісторія, вона одна з рамкою, вона розширена, вона набагато ширша, ніж сама фотографія. І кожна фотографія містить особливу, мені дорогу, отаку історію маленьку. І я кожну фотографію дуже люблю і дуже ціную. Перша персональна виставка Вікторії Найчук – маленька частина її авторського доробку. Вибіркові світлини не поєднуються якимось єдиним задумом чи концепцією, каже молодий фотограф. На жаль, це не всі мої роботи, але я надію, що найближчим часом буде виставка, яка охопить більшу кількість так робіт.